Друзі, я вас вітаю. Зараз починається, я дивлюсь, ну, як то сказати, культурна, да, ця особливість людей починати піддаватися слабкості і впадати в якісь, я не знаю, чергові розборки. Тому я хочу всім все пояснити одразу. І щоб на цьому спекуляції закінчилися. Тому що те, чим люди займаються зараз, з якимись коментарями своїми, постами, я маю на увазі, звісно, легіонерів, я маю на увазі учасників руху, людей небайдужих, людей, які якби входять в це коло, людей, які приймають якесь рішення, несуть якусь відповідальність. Етер я назвав дуже просто, я назвав його, що немає, не існує прав без обов'язків, а обов'язки треба виконувати. І я хочу пояснити дещо з усією моєю повагою до усіх, абсолютно всіх безвиключно, я хочу дещо пояснити. Я розумію, що ситуація складна. Від мене хтось почув натяки на те, що хтось там щось не так робив, і з-за цього у нас такий результат. Я поясню, який у нас на сьогоднішній день результат. На сьогоднішній день у нас результат того, що антинародні терористичні органи справжнього терору проти народу України закрили і тримають під слідством за абсолютно вигаданими мотивами, абсолютно фантастичними мотивами двох легіонерів. На що я прошу звернути увагу людей, які кажуть про те, що Україна понад усе, які кажуть про те, що статут є, да, і треба статутом користуватися, і інші моменти. Я прошу вас звернути увагу на ті моменти статуту, де написано, що спочатку треба питати себе. Якщо пан Шолоденко, з усією моєю повагою, погоджуюсь абсолютно з 95% того, що людина пише, але коли пан Шолоденко, наш побратим, починає щось писати і казати про якусь зраду, наші організації за словом «зрада» далі йдуть прізвища конкретні. Прізвища, імена, посади. А не «Ой, я от так от вважаю, це в мене така думка». А ви от тут, ну, не роздмухуйте. Ні, то вибачте, шановний, ну ви самі роздмухуєте тоді. Коли ви щось називаєте, якщо хтось зрадив друга Кия, я хочу почути прізвище цієї людини. Хто цього не розуміє? Якщо хтось друга Кия зрадив, або, як ви м'яко кажете, починає забувати, я хочу почути прізвище цієї людини. Я знаю, що для друга Кия, що я, що моя дружина, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки, що адвокат, який знаходиться в Україні, що купа людей роблять все, щоб цю людину витягнути з в'язниці. Роблять абсолютно все. Все, що ми можемо. Все, що в наших силах. І коли адвокат до того ж друга Кия не може транспортуватися, використовуючи транспорт, який закордонні частини Української повстанської армії надали Українській національній армії, конкретно керівництву 2-го легіону, то, вибачте, у нас виникає з цього приводу питання. І коли хтось, не хтось, я буду називати імена, коли Соня, шановна Соня, мать 7 дітей, людина, серця наші з нею, і ми їй намагаємося допомагати, як можемо. І коли Соня починає казати, що той, хто подарував цю машину, нехай дасть розпорядження. Сонечка, машину ніхто не дарував. Машину дали на баланс Української національної армії, конкретно 2-го легіону. І хто щось не розуміє, після того, як командир 2-го легіону центрального, Юрій Заболотній, опинився в ситуації, коли він не може виконувати свої обов'язки, на його місце було призначено іншу людину, його найближчого друга та соратника, який не просто за своїм службовим обов'язком, а за покликом серця все вам робив, все допомагав. Но зараз його призначено. Значить, цей транспортний засіб повинен бути в його розпорядженні, бо він є командиром, який надає накази.
і очільник Служби безпеки, шановна подруга і пані Оля, повинна виконувати розпорядження, виконуючи обов'язки командира 2-го легіону Дмитра Шевченка. Кому? Я не розумію, що тут не зрозуміло? Що тут не зрозуміло? Чому ми з цього влаштовуємо якісь свої власні порядки? Бо у нас своє власне бачення. В статуті чітко вказано. З моменту, як ви даєте обітницю, з моменту, як ви оголошуєте себе легіонером Української національної армії, ви вже не живете своїм минулим життям. Ви можете входити в РПС, ви можете входити в рух нових сил Саакашвілі, ви можете входити в партію «Слуга народу», ви куди завгодно можете входити. Але якщо ви оголосили себе легіонером, якщо ви прийняли призначення або погодилися на посаду в Українській національній армії, вибачте, самим головним документом для виконання, самим головним провідним документом для вашого життя є статут Української національної армії. І там чітко вказано обов'язки очільника Служби безпеки легіону. Очільник Служби безпеки легіону виконує накази командира легіону або виконуючи обов'язки командира легіону, а доповідає командиру закордонних частин. Напряму. Для чого? Щоб був ще додатковий контроль над командирами легіонів. Хто цього не розуміє? У нас застосований американський принцип розподілу влади та взаємних перевірок. Хто цей принцип не розуміє, то ви повинні були його зрозуміти. Менеджмент організації відбувається саме таким засобом. Тому, коли очільник Служби безпеки, хтось за нього виступає адвокатом і каже: вона молода, амбіційна, а її не визнали. Я, наприклад, не розумію, що це таке взагалі. Це як не визнали? Її призначено очільником Служби безпеки легіону. Що ще треба визнавати? Може, ордена, медалі треба, як Порошенко, пороздавати? Може, тоді це вважається визнання? Хтось на когось там пирхає або не поважає, але це вже персональні стосунки. Я не можу наказом змусити людей когось поважати або в когось закохатися, наприклад, чи ще щось. Я цього не можу зробити. Далі. Коменти шановної Соні Заболотної про те, що я знаю правду, а при цьому я щось ще там розказую. Я дуже хочу знати правду. В мене є лише інформація з різних джерел, яку я збираю докупи. Все. В мене більш нічого немає. Я дуже хочу знати правду. Мені цікава правда, яким чином група в Фейсбуці, яка, як я розумію, була групою руху, революційних правих сил, і в якій було на той момент не більше 200 людей, стала групою 2-го Центрального легіону Української національної армії. Мені цікаво, як це сталося. Причому адміністратором цієї групи, як я розумію, була і є очільник Служби безпеки 2-го Центрального легіону. Яким чином ця група перестала бути групою, яка має відношення, хоча б по назві, до Української національної армії? Коли в ній стало, наприклад, 2000 вже підписників чи учасників? В мене з цього приводу виникають запитання. В мене виникають запитання до очільника Служби безпеки 2-го Центрального легіону, пані Ольги Тартасюк, з усією повагою, мені людина не дасть брехати. Після спілкування з пані Ольгою я сказав, за такими людьми майбутнє. Це молода, амбіційна, смілива дівчина. І моє відношення, і моя оцінка не змінилася. Я не змінюю дуже часто свої оцінки або відношення. Але в мене є запитання, чому про побиття легіонера 2-го легіону
Я вибачаюсь, трошки прийшлось, да, від'їхати, бо не зрозуміло, що відбувається зараз. Стану в тіньочок, бо трошки тут в Аризоні вже спекотно. Сонячно. Ну, сонячно і спекотно. Не просто сонячно. Окей. Так. Дозвольте продовжити. У мене запитання до очільника Служби безпеки 2-го Центрального легіону. Яким чином я не дізнався від очільника Служби безпеки про те, що ФСБУ побило людину при обшуці? Чому я про це повинен дізнаватися 2 місяці після цих подій? Зовсім з інших джерел і зовсім, до речі, випадково. Це був просто випадок. Якби цей випадок не стався, я по сьогодні не знав, що це трапилось. Це, вибачаюсь, це чия відповідальність? Де комунікація? Що відбувається, шановні? Чому командир 2-го легіону, виконуючи обов'язки командира 2-го легіону, повинен, коли ми надали транспорт, у мене є коннекшн. Так, я знову теж з'явився коннекшн. Це якийсь капець. Не треба нічого придумувати, шановні. Треба виконувати свої обов'язки. А якщо ви пишете пости про якусь нездорову атмосферу в легіоні, або в легіонах, або ще десь, будь ласка, називайте конкретне прізвище та ім'я. Навчіться якось так обговорювати інших людей так, начебто вони стоять поруч. Саме цьому я завжди вчив, і саме це прописано в статуті. Я вам дякую за пораду, як мені робити стріми, я вибачаюсь. По причині дуже сильній зайнятності, я роблю їх, як в мене виходить. Я, ну, трошки дивно, чому в центрі мегаполісу пропадає зв'язок, щось не те. Окей? От і все. І не буде абсолютно ніяких проблем, якщо кожен буде чітко виконувати те, на що... Насикай. Знову з'явився. Це, я не знаю, треба перестартувати. Там треба, так, да, звідси виїхати. Це як демократи, 3 роки вони Трампа інвестигують, розумієш, їм 127 тисяч доларів зарплата конгресмена витрачається на те, що воно, падло, ходило там і за наші гроші не зрозуміло, чим займалося. Так і оце. Вибачаюсь, люди тут за кордоном сраки миють, щоб вам щось додати, бо у вас нічого нема, бо ви галіми, ви нещасні. І тільки з'являються якісь матеріальні, тільки щось матеріальне з'являється, починаються непонятки якісь. Та скільки це буде продовжуватися? Вже сил нема на це все. Будь ласка, розберіться, наведіть там порядок. Є виконуючі обов'язки командира 2-го легіону. Будь ласка. Транспортний засіб повинен бути у нього. Якщо вам треба транспортний засіб для будь-яких приватних навіть, бо ми розуміємо, що багато дітей, треба допомога. Будь ласка, до нього ви звертаєтесь і він приймає рішення. Що не зрозуміло? Які там довіреності? Хто повинен, хтось за кордону казати, що робити з цією автівкою? Ну ви серйозно? Когось не визнали. Когось не признали, ще щось. Да що це за маячня?
Юра щось повинен там за стінок щось казати, щось передавати. Та ви що? Далі, що це за збори допомоги за допомогою цієї групи, яку тепер перейменовано знову, і вона знову тепер революційне право сили. Що це за збори грошей однієї людини? А що у нас з Олегом Сидоровим? Що у нас з Олегом Сидоровим? УНА не розділяє Юрія Заболотнєва чи Олега Сидорова. Це два легіонера, які ув'язнені. Їх ув'язнено. Їм треба обом допомагати. Транспортний засіб дали організації. Будь ласка, використовуйте цей транспортний засіб для того, щоб адвокат, котрого ми фінансуємо, оплачуємо всю його діяльність, всі збираємо гуртом гроші, а не цмикання оце, блокування всіх, не відповідати на дзвінки, не відповідати ні на що. Що це ви там напридумували таке? Що значить не гоні? А як розмовляти? Я не розумію. Бо я знаю правду, ну я щось якийсь знатіки. Яку я правду знаю? Я знаю правду, що Ольга Тартасюк взяла, перейменувала групу, повикидала всіх адмінів. Ось що я знаю. Я знаю, що мені надоклали те. Я знаю, що мені надоклали те. Я знаю, що порушили статут. 100% знаю. Хто? Командний склад. Командир легіону та очільник Служби безпеки. Чому я проти того, щоб призначали своїх? Бо очільник Служби безпеки повинен ще наглядати за командиром легіону. Що не зрозуміло? Докладати мені напряму, якщо щось в керівництві не те відбувається. Щоб ми могли розібратися. Зупинити вчасно, якщо треба. Якби я був інформований, я 100% даю, нікого б сьогодні не було б заарештовано. Нікого. Ні. Ми вільна нація, ми не організація, ми те, ми се, пострибаємо, в зерніцю пограємо, ось те, замість того, щоб налагодити нормальний військовий якийсь вишкіл, замість цього треба грати в якісь ігрища. Все, що треба, все, що... Хтось мені починає розказувати нашим ворогам, ось нашим ворогам. Наші вороги тільки оце мріють про те, щоб ми між собою. Якщо мені треба будуть консультації з приводу наших ворогів, якщо хтось знає краще за мене тактику та стратегію наших ворогів, я до вас обов'язково звернусь. Я обіцяю. Статут виконувати треба. І відноситися до інших з повагою, а не ходити і не думати, який я великий талант і як мене не признали. Дії свої, якщо ви входите в організацію, треба узгоджувати, а не робити якесь незрозуміле формування. І не треба прикриватися словами, що, ну, там є зрадники в організації, ось за всіх зрадників ми зараз нічого нікому казати не будемо, от ми заблокуємося, нічого, от Юра вийде, от тоді ми будемо розмовляти. Ні. Комісію розслідування діяльності керівництва другого легіону, легіонери другого легіону мають право і зроблять зараз. І ця комісія приступає до роботи. Якщо хтось забув, що таке прозорість, якщо хтось аж ніяк не може зробити елементарну річ, яка називається звітністю. Якщо хтось, коли звітується за 2000 гривень, показує один і той же чек на 1000 гривень. Себе почніть до того, як ви маєте право називати себе легіонерами. Або ще кимось. Або вести людей за собою, або вчити людей. Себе почніть. Бубенчик був поганий? Засудили ми всі Бубенчика, да? Дашкевич була погана. Дашкевич брудні натяки на адресу командира першого легіону і його сім'ї кидала. Ми чутки не розповсюджуємо, ми з ними боремося.
Так що, будь ласка, якщо хтось зрадив друга Кія, прізвище, позивні, посади, я хочу чути. Якщо вам нема сказати, то не постіть. Не постіть свої умозаключення, які за 28 років ні до чого не довели. Я вас дуже прошу. В статуті написано, закінчуйте своїми звичками. Я сам борюсь де завгодно, навіть в своїй сім'ї. Я тільки я чую брудні натяки без доказової бази, ви ще почули, які у нас тут дебати починаються з цього приводу. Так, я вчу людину позбавлятися старої ментальності, старих звичок. І пропоную це робити вам. А людям, які вважають, що стали жертвами терору, люди, які вважають, що їх зрадили, я вас дуже прошу, підтримуйте комунікації, хоча б з тими, кому ви довіряєте. Якщо ви мені особисто не довіряєте, то вибачте, то тоді скажіть, як є, скажіть, Рустаму Ташбаєву, я, не знаю, там, Ольга, чи Вася, чи Петя, чи хто, я не довіряю. Чому? Тому. І все. І ми комунікації ці просто закінчимо. Та все. Саме пости, в яких не називаються прізвища, працюють на ворогів. Саме дії, які не узгоджені з рештою, працюють на ворогів. Багато своїх рішень, якщо хто не знає, я узгоджую. Я раджу своїми найближчими соратниками. Я раджусь з розумними людьми, які щось розуміються в тому, що відбувається в Україні. В політичних процесах розуміються. Військових, конспіративних, будь-яких завгодно. Фінансових. Я раджусь. І узгоджую свої дії. Тому що я знаю, що будь-яка дія, будь-який етер або будь-який наказ мають наслідки. Я знаю цю відповідальність, я її відчуваю. Тому я себе так поводжу. Я вас дуже прошу, перестаньте якийсь робити хутор з організації. Перестаньте ділитися на якісь фракції. Так, кожен легіон, він має свою індивідуальність. Кожен легіон відрізняється, і це нормально. В різниці наших поглядів і в єдиній кінечній меті є наша сила. Ми не повинні бути як клони всі однаково. Різні проходять навіть організаційні моменти в різних легіонах по-різному. Я тільки за, двома руками. Для чого? Щоб ми дивилися, в кого виходить краще. Щоб ми вчилися у найкращих. Но для цього треба взаємна повага, хоча б офіційна. Ти можеш не поважати людину. Ну ти прийшов, вона не заради цієї людини. Ольга, якщо ти прийшла вона заради Юри, то ти помилилася і заблукала. Ти прийшла вона заради української нації і її перемоги над своїми поработителями. І ти є людиною, яку взяли на посаду, як то кажуть, по знайомству. І ось в чому проблема. Проблема в тому, що тепер приватні інтереси, я завжди проти цього. Приватні інтереси. Те, що ви там живете під одним дахом, знаєте одне одного дуже довго, тепер вони пересікаються з інтересами громадськості. Ось чому не можна близьких людей призначати на будь-які посади, які пересікаються з твоєю власною діяльністю. Не можна цього робити. Це проти правил сучасної корпоративної етики. Оля, ти на цій посаді, тому що Юра попросив. І не було людей достатньо. А особливо посада служби безпеки, де треба людині довіряти. Ось чому ти на цій посаді. То якщо ти на цій посаді, тебе ніхто не знімав і ніхто не відміняв. І Юра, якщо побачить цей етер, я впевнений, що він повністю погодиться з усіма з моїми словами. Бо коли на Юру несправедливо наїжджали, на щось натякали, я завжди ставав на його сторону, бо це була сторона правди і справедливості. А на даний момент я залишаюсь на цій стороні. Оля, ти очільник Служби безпеки. Виконуй накази командира легіону Дмитра Шевченка. А не придумуй якусь свою власну тему,
з якимись натяками, що тобі щось таке відомо, що невідомо іншим. Не може тобі бути відомо більше, ніж відомо мені. Бо ти підзвітна мені. Очільник Служби безпеки Легіону звітується мені напряму. Бо це є саме надійний звіт, саме надійна інформація, саме надійна комунікація. А далі ми вже дивимося, що робити далі. Ось як. А якщо ти думаєш, що ти можеш існувати і служити народу України лише, якщо ти служиш і слухаєшся одну єдину людину, то ти дуже сильно помиляєшся. Це не до нас, це до більшовиків. В них так було. У Порошенка так було. Особлива псяча вірність. Тут вона не потрібна. Тут потрібна чесність, прозорість, розум, здоровий глузд і бути частиною організації, а не відокремлювати себе. Так що, будь ласка, я дуже прошу, я звертаюсь до Соні Заболотньої, я звертаюсь до Ольги Тартасюк. Юра побачить цей етер, або щось почує про нього. Я звертаюсь до всіх інших, хто зайнятий в цьому, до Дмитра Шевченка. Будь ласка, наведіть порядок. Він починається з налагодження комунікації, а не Оля, береш і всіх ти блокуєш, і ні з ким ти не спілкуєшся. Це не засіб. І якщо ти збираєшся всіх блокувати, ти повинна мені зробити доповідь з цього приводу, пояснити, що цим ми отримуємо позитивного або корисного для руху. І після цього ти можеш блокувати, кого ми вирішимо, що тобі треба заблокувати. Це працює так. Це не працює так, що це моя хата, а ви своїм хутором ідіть куди подалі. Так наша організація не працює. Я нікого не звинувачую в зраді. Я нікого не звинувачую в тому, що хтось щось вкрав. Прошу про це якби зрозуміти, ні, не пояснювати мій етер своїми бурхливими фантазіями. Я кажу про те, що ситуація виникла насамперед з того, що деякі люди або ніколи не зрозуміли свої обов'язки, або їх не виконували. А якщо ви не здатні виконувати свої обов'язки, то теж чесність, респект, селф-респект і все інше починається з того, що ви можете просто це визнати і сказати: я не можу, я не здатня або не здатний виконувати свої обов'язки. Все, не буде тоді зайвих питань. Буде зроблено просто якісь організаційні дії, які треба зробити. Для чого? Для того, щоб функціональність другого легіону не потерпала. Щоб не було так, що командира закрили, чи легіонера закрили, і другому легіоні починається весілля в Малинівці, да? Папандополи якісь з'являються, все таке інше. Бо тоді це не організація. Тоді це, да, все побудовано тоді на якомусь культі особистості. Нам це не треба. Я думаю, що зрозуміло все, що я сказав. Будь ласка, наведьте, будь ласка, порядок. Що? Ну, фінансовий звіт, ясно, що треба за фінансовий звіт. Будь ласка, фінансовий звіт я очікую від керівництва другого легіону. Я очікую з матеріальними цінностями, будь ласка, конкретно транспортним засобом. Не треба ставити якісь умови, що хтось за кордону повинен дати розпорядження. Хто цю машину, як там сказали, подарив чи щось таке повинен. Ні, вам це не потрібно. Вам не потрібні нічиї розпорядження. Якщо комусь цікаво, то рішення, що ця машина, де вона буде знаходитися, і кому вона в першу чергу потрібна, було прийнято мною, якщо це треба. Комусь знати. Я не розумію, чому я повинен давати розпорядження, де ця машина повинна знаходитися, і хто її повинен користуватися. Ця машина в розпорядженні легіонерів другого центрального легіону Української національної армії. Хто виконує обов'язки командира, той людини в розпорядженні ця транспортний цей засіб. Які питання, я не розумію. Що там? Хтось кому не довіряє? Будь ласка, я очікую ваших докладів. Оля, ви не довіряєте людині, яка була вашим першим помічником і першим соратником Юрія? Будь ласка, я очікую від вас конкретної інформації щодо підозр відносно цієї людини. Може, я не знаю, може ж треба буде щось робити. Може, треба буде якісь подальші кроки. Ну, мовчати? Групи переіменовувати? Гроші збирати на окремі картки?
лише для одного ув'язана, коли наша організація їх два. Вибачте, це не етично, це не дисципліновано і це неправильно. І цього не буде. Будь ласка, не буде. Дякую за увагу.